Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мейноут. Прийшло упаковане в такій коробці. От, я її відкрила. Хочу сказати, що перший раз цього разу я скористалася послугою доставки кур'єра на посилки додому. Дуже зручно. Кур'єр мені приніс додому, і для мене ця послуга була безкоштовною. Тепер подивимося, що там всередині. Так, це є прайс з переліком товару, який я замовила. Так. Це кокосульфат натрія. Його тут 1 кг, країна виробник Німеччина. Добре запакований в зіп-пакет. Не розсипається, не просипається. Все добре. Так, це в нас є спіруліна. Так, її 50 грам, країни виробник Німеччини, і дійсно до 20-го року. Ось такий порошочок. І на ту сторону. Так, це я забувала. Міні-міксер, так як мій поламався, треба було терміново новий, тому я замовила в магазині Мейноут його. І тут ще цикляна паличка. Стакан термостійкий на 50 мл. Дві піпетки. Так, це в нас є ефірна олія імбиря. Так, є тут 5 мл. Країна виробник Німеччина. Це в нас є цитиловий спирт. Його 50 грам. Німеччина, країна виробник. Це в нас саліцилова кислота, її 25 грам наявності, країна виробник Німеччина. І останнє, діоксид титану, вододеспируємий. Замовила його перший раз, попробую, як він буде себе вести. От і все. Ось таке було моє замовлення. Всім дякую. Все найкращого.